Умови закладів освіти краю і особливо на селі давно бажають кращого. Школярі випускаються зі школи, а сільський вчитель часто шукає роботу за фахом в районному чи обласному центрах. До прикладу, Березівський ЗОШ вже 55, і побудована вона за типовим проектом ще радянських часів. Навчається тут 400 учнів, як жителів Березова, так сусідніх присілків. Однак матеріально-технічна база школи занедбана. Потребуємо новий зробити дах. Потребуємо в заміні повністю нової електропроводки, тому що мережа не витримує, оргтехніка, комп'ютери і так далі. Сама проводка, електропроводка слабенька, і ми б дуже хотіли, щоб, наприклад, така була можливість профінансувати і повністю замінити проводку. Друга у нас є така проблема негайна, це є підлоги, старі підлоги, які прогнивають, ми їх латаємо. Дах, що протікає, стара електропроводка та прогнила підлога – не єдині проблеми тутешнього навчального закладу, а їх заміна – далеко не єдина його потреба. Потребує дуже багато ремонтів, модернізації різних напрямків, тобто заміни покрівлі даху, заміна, можливо, частична заміна вікон, ну, електричної системи. Ну, відповідно, досить багато треба зробити для того, щоб вона була в такому стані, якби всі хотіли люди її бачити. Щодо потреб, наскільки відомо нам, що в цьому році має бути в рамках кампанії, яку започаткував Мирослав Золотонович Білецький, заміна, часткова заміна меблів, часткова заміна покращень освітніх закладів, відповідно, і цієї школи. Тут роками відсутнє гаряче харчування для учнів-початківців, адже немає їдальні. Свого часу наявний шкільний харчоблок визнали аварійним, а новий так і не побудували. Хоч проектно-кошторисна документація на його будівництво є. З тих чи інших причин фінансування поки що не проводилося. З 2014 року проєкт пройшов повністю всю експертизу, але, на жаль, дійсно у нас не працює, у нас є невеличкий такий буфет пристосоване приміщення. Ця документація подавалася на відповідно на фонд Державний фонд регіонального розвитку, але не було відібрано цей проєкт, і на сьогоднішній день, на жаль, він не є реалізований, але документація готова, вона потребує оновлення, бо це пройшло вже більше 4 років, тому питання відкрите, але питання глобальне, питання коштів досить немаленьких. Станом на 2014 рік було близько 6 мільйонів вартість проєкту. На сьогоднішній день розуміємо, що вартість значно збільшилася. Власне, єдина головна причина невтілення проекту в життя – мізерний бюджет району. Представники влади кажуть, харчування березівських школярів на контролі, і вони у пошуку інших джерел фінансування. За останні роки проблемою стало підвезення учнів до школи. Діти змушені долати відстань до школи 3-4-5, а то й більше кілометрів, і час руху до школи для деяких дітей може займати більше 1 години. Шкільному автобусу, який останні 4 роки підвозив місцевих дітей більше 10 років, і наразі експлуатаційні характеристики його, м'яко кажучи, непридатні для рейсів. Директор школи каже, що час від часу автобус ремонтували власними силами. На сесії районної ради ми підтримали звернення нашої фракції Радикальної партії Олега Ляшка в районі, звернення Михайла Калинича, заступника голови ради, щодо виділення і клопотання до того, щоб включити в програму село Березове щодо виділення автобуса іменно в цей край. І більш комфортнішим стали умови для того, щоб підвозити учнів. Відповідно, на цьому зверненні були і також звернення до Міністерства освіти, до депутата Верховної Ради Валерія Лунченка, до депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Золотоновича Білецького. Відповідно до того, що ми заручилися їхньою підтримкою, і ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб той автобус був в цьому селі, і що він зняв ту проблему. Після відвідин журналістами Березівської школи повідомили новину, що ключі від нового шкільного автобуса за кілька днів вручать в Ужгороді. Після урочистого вручення автобус попрямував до пункту призначення, до його зустрічала громада. Проблем у Нижньобистрівській школі теж чимало, однак наразі найактуальнішою залишається потреба капітального ремонту шкільного спортзалу, що знаходиться в окремому крилі навчального закладу. Тут протікає дах, відтак намокає стеля та стіни. Вікна теж потребують заміни. Та й підлога у залі має, м'яко кажучи, неестетичний вигляд і також чекає на оновлення. Відтак у цілому шкільний спортивний зал має жалюгідний вигляд, як зовні, так і зсередини. Однак наразі є шанси, що він буде відремонтований уже цього року.
Наша фракція радикальна разом з депутатами районними долучилися до того, щоб залучити цього року деякі кошти для того, щоб зробити хоча б частковий ремонт даху, який вже починає протікати, щоб зробити ремонт приміщень, щоб замінити вікна, двері. За пропозицією нашого колеги Олега Івановича було зініційовано питання ремонту спортивного залу даної школи. Цю пропозицію ми підтримали. І на сесії районної ради було прийнято відповідне рішення, де виділено близько 900 тисяч гривень на ремонт даху і самого спортивного залу. Аби довести справу до кінця, то спонсорська допомога не буде зайвою, переконані депутати. Ми докладемо максимум зусиль, залучимо благодійників і все-таки ремонт цієї школи ми проведемо цього року. Ще освітня установа вкрай потребує добудови, адже у її стінах не поміщаються усі учні. Один клас були змушені виселити у окреме приміщення, що знаходиться на шкільному подвір'ї. Там є шкільна бібліотека, там є медпункт і є один клас, який просто не поміщається в школі, бо немає стільки класів. Нам би дуже треба добудову. Щодо Хущини, то цього року спрямовано всього понад 10 мільйонів гривень на ремонти тих чи інших навчальних закладів у різних населених пунктах району.